Всім привіт! Сьогодні на огляді Blackview A52. Супербюджетний смартфон, і я навіть здивувався, наскільки тут непоганий дисплей, камера та багато іншого. І все це менше, ніж за $100. В описі ви знайдете посилання на AliExpress на цю модель, а також посилання на мій онлайн-магазин twegday.com.ua, де можна придбати захищені смартфони в Україні. Тож підписуйтесь на канал і поїхали дивитися огляд. Щодо дизайну. Корпус пластиковий, він не розбирається, сім-карта вставляється в нас збоку, тут є навіть 3,5 мм роз'єм для навушників. Сам смартфон доволі компактний, ним дуже зручно користуватися навіть однією рукою, незважаючи на дисплей діагоналю 6,5 дюймів. В смартфоні немає датчику пропущених сповіщень, на жаль, а працює він під управлінням операційної системи Android 12. Це якщо коротко по дизайну, а в цілому хочу сказати, що оце от рішення з двома величезними камерами, воно круто виглядає на такому бюджетному смартфоні. Звичайно ж, камери тут не супер потужні, але те, як виглядає смартфон, повірте, $80 це точно коштує. Маємо таку трошки ребристу задню поверхню, що досить прикольно виглядає, а в комплекті є силіконовий бампер, що також плюс. Що в нас по залізу? По залізу всього лише 2 ГБ оперативної та 32 ГБ постійної пам'яті. Процесор Unisoc SC9863A. Досить часто ми його бачили в багатьох пристроях не тільки від компанії Blackview, і як для супербюджетного девайсу це чудове рішення. Якщо ви хочете побачити, чи тротлить цей смартфон, то, на жаль, цього не вийде. Ось графік один, ось графік інший через 2 дні, який був зроблений. Вони просто ідентичні. Ніякого тротлінгу, ніякого нагріву тут немає. Виходячи із своїх суб'єктивних спостережень, можу сказати, що функція додавання оперативної пам'яті, яка береться з постійної пам'яті, не сильно добре працює. Так, насправді, якби в смартфоні було не 2, а 3 ГБ реальної оперативної пам'яті, то він би, можливо, трошки краще і працював. Але знову ж таки, все залежить від слабкого процесора, тому навіть в цьому випадку навряд чи ви помітили б якусь різницю, хіба що при відкритті декількох додатків. Але хочу відмітити, що коли ви смартфоном користуєтесь певний час, наприклад, так декілька хвилин після розблокування, він у вас абсолютно перестає підтуплювати. Дивіться самі, він працює абсолютно нормально. Тому знову ж таки, як за ці гроші, смартфон досить цікавий. Звичайно ж, великим мінусом є відсутність NFC. Я розумію, що це бюджетна модель, але NFC – це та штука, яка потрібна зараз фактично кожному користувачу. Це дійсно зручно, я навіть сам уже декілька місяців почав користуватись NFC. Хоча до цього в мене 3 роки смартфон уже з NFC, але я ним не користувався. А от за останні місяці я зрозумів, що це дійсно зручна штука. Якщо вас цікавить питання автономності, зараз все розкажу. Акумулятор у нас на 5180 мАч, до речі, прикольно, що смартфон досить тонкий з таким акумулятором. І якщо ми дивимося відео на максимальній яскравості, то цей смартфон живе близько 8 годин. Ось такий от показник. Так, ну і щодо питання продуктивності цього смартфону, дивіться самі. Для якихось мінімальних задач, наприклад, от таких простеньких ігор, як Angry Birds, смартфону вистачає. Щось там, якісь блоки попереміщати, знаєте, такі мінімальні якісь ігри, для цього смартфон підійде, це 100%. Але ж ви самі маєте розуміти, що ніякі танки, ніякий асфальт нормально тут гратися не буде, тобто фрізи в будь-якому випадку тут будуть присутні. Тепер, що стосується звуку, давайте ми зараз з вами послухаємо, як звучить запис розмов, а поки ви це слухаєте, я включу вам відео із музикою і послухаємо, як звучить динамік зовнішній. А зараз ми тестуємо мікрофон Blackview A52. Саме так ви будете чути свого співбесідника по телефону. Хто не зрозумів, звук тут середній по гучності, без басів фактично, але з хорошими високими частотами. Тобто слухати можна, але особливого кайфу ви від цього не відчуєте. Ну а тепер щодо дисплею. Дисплей має діагональ 6,517 дюймів, роздільна здатність HD+, досить тонкі, як на мене, рамки, як для цього цінового сегменту. А щодо передачі кольору, можете подивитись самі. Скажу так, що ця матриця неочікувано порадувала. Як бачите, зображення темніє лише під от таким от кутом і трошки більше. Все щодо цього досить насичене, контрастне. І передача кольору дійсно цікава, подивіться самі. Як на мене, картинка тут просто суперова. До речі, я був трошки в шоці, але супербюджетний смартфон підтримує 10 одночасних дотиків до дисплею, тобто сенсор тут дуже чутливий. Дивіться, 10 дотиків смартфон розпізнає. Це при тому, що деякі смартфони вартістю в декілька разів дорожче до сих пір розпізнають тільки 5 дотиків. Про що це говорить? Про те, що сенсорний шар тут досить чутливий, і так воно по факту і є. Смартфоном дуже приємно користуватись, щось перелистувати, в цьому плані без питань.
А от щодо камери, я просто вражений тим, як вона знімає. Роздільна здатність 13 мегапікселів і давайте краще покажу. Заходимо в камеру, покажу вам швиденько, як виглядає у нас меню, а потім, звичайно ж, і фото. Не дивуйтесь тому, що на українській мові, коли у вас смартфон стоїть, буде ось така от надпис замість фото. Є також відеорежим. Налаштування зараз я вам показую. Є можливість поставити фільтри, нічна зйомка, відсканувати QR-код, записати таймлапс, все це присутнє. А ще тут є портретний режим і панорама, тобто в цьому смартфоні реально є більше режимів, ніж у деяких флагманів захищених на даний момент, це дійсно так. Звичайно ж, про якусь суперчіткість тут говорити не доводиться, тому що все-таки дуже бюджетний процесор, він не може круто дуже обробляти фото, але якщо фотографувати на вулиці і знімати відео, то в цілому картинка дуже навіть непогана. Я вам скажу так, дивлячись приклади, я просто сидів і розумів, що так само, як фоткає ось цей смартфон за 80 чимось баксів, так само фоткають, переважна більшість захищених смартфонів вартістю 200, 220, 250 доларів. Це дійсно так. Дивіться самі приклади фото і відео, і я думаю, вам все стане зрозуміло. Приклад зйомки відео на Blackview A52. Що ж, виявляється, супербюджетний смартфон може бути цікавим, адже кожен вибирає по своєму гаманцю, чи не так? І не кожному ходити з айфонами і так далі. Тож, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, тут виходить багато оглядів захищених смартфонів і не тільки. Всім удачі, бувайте!